Це кадри з міста Маріуполь. Так відбувається рейд ФСБ, Росгвардії та МВС Росії з метою виявлення нелегальних мігрантів у місті. Їх багато. Робота, представляєте, мені зараз що сказали, пацан працює в будівельній сфері. Можуть, місцевим платять менше, ніж мігрантам. Як повідомляє видання Bloomberg, на відновлення окупованих територій Росія виділяє 11 мільярдів доларів на рік. І для цих робіт залучає мігрантів з Таджикистану, Узбекистану, Киргизстану та інших країн. Вони масово їдуть до зруйнованих та окупованих міст, аби заробити грошей. Нерідко переїжджають сім'ями. І не всі легально. Масова міграція на тимчасово окупованих територіях. Як окупанти змінюють демографічну ситуацію на сході України та які наслідки можуть бути у таких дій. Як робоча міграція впливає на рівень життя та кримінальну ситуацію в регіоні? Чим загрожує масовий приплив мігрантів місцевому населенню, а також який зв'язок є між роботою на будівництві та фронтом російсько-української війни? Яка ситуація з мігрантами на тимчасово окупованих територіях зараз? Стоїть ось зараз ребят, подошли сфотографуватися, сімейна пара. Вот. В Маріуполі працюють, куди ми їдемо. Я говорю, ребят, скажіть, пожалуйста, мігрантів до хрена завезли? Вони говорять, таджиків просто тьма. Вони говорять, навіть вже, ми смотрим, ходять старики. Бабушки, дедушки ходят, таджики, то есть их уже привезли семьи, то есть не просто приехали работать, семьи привезли, их много. Работа, представляете, мне сейчас что сказали, пацан работает в строительной сфере, он говорит, местным платят меньше, чем мигрантам. Це один із російських блогерів. В окупованому Маріуполі він знімає чергове відео про звільнення міста. Він обурюється, що на одних і тих самих роботах мігранти отримують більше за місцевих. Починаючи з кінця 2022 року, кількість мігрантів на тимчасово окупованих територіях Сходу України постійно зростає. Це є частиною стратегії Росії у зміні демографічного складу регіону. Наприклад, у листопаді 2023 року Центр національного спротиву повідомив, що на окуповані території було завезено понад 100 тисяч мігрантів із Центральної Азії. Зауважимо, що такий масовий заїзд мігрантів уже спровокував погіршення кримінальної ситуації і призвів до створення етнічних злочинних угруповань. За допомогою злочинних організацій росіяни намагаються покращити контрольованість регіону, який їм не належить. Везде, абсолютно везде, любые роботи, стройка, дорога, бордюри, все повністю, везде мігранти, конкретно всі робочі мігранти. Такий потік мігрантів не може не позначитися на соціальній, економічній, культурній і демографічній ситуації Сходу України. На які роботи залучають мігрантів? Россия продолжает отправлять трудовых мигрантов на оккупированные территории Украины для строительства жилых домов. С одним из рабочих поговорили журналисты Кыргызской службы радио «Свобода» Азаттык. Своего имени кыргызстанец не назвал, но рассказал, что управляет двумя бригадами строителей, в каждой из которых по 15 человек. В Мариуполе его отправила российская строительная компания, в которой он работал. Мигрант рассказывает, что в первое время после оккупации приезжали граждане Узбекистана и Таджикистана на уборку города от последствий боевых действий. Позже в регион прислали строителей. Мигрантов на окупованих територіях найчастіше залучають до будівельних робіт. Проте це не єдина галузь, на яку претендують приїжджі. Через дефіцит працівників у медичній системі окупанти активно залучають медиків із віддалених регіонів Росії, щоб ті могли отримати практичний досвід у медицині. Крім того, в липні цього року прем'єр-міністр РФ заявив, що Росія вдвічі збільшить суму виплат лікарям, які поїдуть працювати на окупованих територіях Сходу України. Мішустін заявив, що збільшений розмір виплат для тих, хто переїде працювати в нові російські регіони – до 2 мільйонів рублів лікарям та до 1 мільйона фельдшерам, медсестрам та іншим спеціалістам. Росіяни також планують привезти вчителів із віддалених регіонів РФ на тимчасово окуповані території України, щоб поповнити дефіцит працівників освіти. Де житимуть нові мешканці Сходу України?
У Маріуполі чисельність заробітчан із депресивних регіонів РФ та країн Центральної Азії вже перевищує 50 тисяч осіб. З огляду на те, що в 2022 році місто покинуло близько 350 тисяч жителів, така частка є дуже високою. Це підтверджує Маріупольська міська рада із посиланням на представника Центру національного спротиву. Начальник Луганської ОВА Артем Лисогор також повідомляє, що мігранти приїжджають із родинами та сподіваються на віджате житло. Лише за останні два місяці їх зареєстрували понад 7 тисяч. Росіяни не визнають документи на право власності, що були оформлені відповідно до українського законодавства, і вимагають їх переоформлення. Але спершу власники нерухомості повинні отримати російський паспорт. Якщо право власності на житло не буде доведено, то його націоналізують. Россия начнет национализацию более чем 13 тысяч домов и квартир на оккупированных территориях Украины. Новые власти обещают забрать только бесхозную недвижимость, пустующую годами. Однако большая часть квартир под национализацию расположены в недавно оккупированных городах, в центре населенных пунктов или вблизи главных дорог. В ДНР такая практика ведется уже несколько лет. В Донецкой области десятки тысяч квартир были признаны бесхозными. Хозяева имущества, как правило, или уехали за границу, спасаясь от войны, или наоборот находятся сейчас на фронте в составе российской армии. Російські окупаційні адміністрації виділяють таке житло і для цивільних службовців, яких завозять для роботи в окупаційних органах із РФ. А також такі квартири і будинки за низькими цінами продаються росіянам. Які ще є наслідки масового напливу мігрантів? В Маріуполі трудолюбивые иностранные специалисты промышляют угонами. Во время преступления абу-бандиты показывали неприличные жесты тем, кто сделал им замечание. Лопаты не помогли разблокировать машину. И после угроз от соседей вызвать полицию они убежали. Зі збільшенням кількості мігрантів погіршується кримінальна ситуація в регіоні. Значно зросла злочинність. Для захоплення нових сфер впливу також активно завозиться криміналітет, як із Росії, так і з країн Центральної Азії. На тимчасово окупованих територіях уже фіксують утворення етнічних кримінальних угруповань із числа мігрантів. Серед звинувачень є випадки мародерства, домагання до жінок та неповнолітніх дівчат. Маріупольська міська рада повідомляє, що, за словами однієї з місцевих жительок, 15-річну дівчинку зґвалтував приїжджий чоловік із Середньої Азії. Також, за її словами, судмедексперти проігнорували сліди побоїв та насилля. А я знімаю. В місцевих пабліках Маріуполя з'явилося відео конфлікту місцевих жителів із уродженцем Чечні на пляжі Піщаний. Місцеві мешканці обурилися тим, що чоловік припаркував свій джип прямо на пляжній зоні. А ось жителі по вулиці Київській знімають відео, як приїжджі влаштовують п'яні танці під гучну музику вночі прямо під будинками маріупольців. За даними спротиву Маріуполя, масштаби припливу мігрантів настільки великі, що навіть окупаційна адміністрація втрачає контроль над ситуацією. Мобілізація мігрантів. Росія спонукає трудових мігрантів їхати в Україну із метою їхньої подальшої участі у війні. Мотивацією для мобілізації стає отримання більших грошей і російського громадянства, тобто можливість безстрокового перебування в країні. Поліцейські Севастополя вручили паспорт гражданина Російської Федерації учаснику спеціальної воєнної операції із Туркменістана. Я вас поздравляю з отриманням російського громадянства і паспорта гражданина Російської Федерації. Я дуже радий, що государство російське приобрело такого достойного гражданина в вашому лице, як ви. Один із нещодавніх прикладів, про який писали пропагандистські медіа, це історія таджика, який приїхав воювати в тимчасово окуповану Донецьку область. І от після вже 2 років служби та отримання чисельних травм на фронті хлопець таки отримав свій омріяний російський паспорт. У травні цього року Forbes опублікували дані, що Росія шукає найманців на війну серед громадян щонайменше 21 країни. З останніх прикладів – спецоперація із затримання російських вербувальників у Індії. Розслідування діяльності російських вербувальників в Індії триває щонайменше 3 місяці. Їм вдалося відправити на російсько-українську війну мінімум 35 індійців, двоє з яких
загинули. В січні 24-го Непал призупинив видачу дозволів своїм громадянам на роботу в Росії та Україні після загибелі на фронті щонайменше 10 непальців. У російській армії служать принаймні 200 громадян цієї гімалайської країни і близько 100 вважаються зниклими безвісти. Новини про залучення іноземців до армії стосувались також країн Куби, Африки та Сербії. Як бачимо, росіяни не лише використовують мігрантів як дешеву робочу силу, вербують іноземців на фронт, але й активно змінюють демографічний склад тимчасово окупованих територій. Адже стратегічний інтерес Росії – стерти національну ідентичність населення на окупованих територіях. Це підтверджується як історичними фактами, так і сучасними діями російської влади. Дякуємо, що додивилися до цього моменту. З вами була Інна Єщенко та вся команда Східного варіанта. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал, щоб отримувати актуальну інформацію про важливі події. Також ви можете стати учасниками спільноти відновлення Східного варіанта. Лінк ви знайдете у описі до цього відео.